Вівторок і п'ятниця – дні, коли найчастіше трапляються аварії на дорогах Закарпаття. Майже 30 тисяч адміністративних матеріалів складено за 9 місяців поточного року на суму понад 6 мільйонів гривень патрульними краю. За цей період на дорогах Закарпаття зафіксовано понад 2 тисячі ДТП. Для порівняння, за аналогічний період минулого року на сотню менше – 1942 автопригоди. А от кількість аварій із потерпілими – знизилася на 24%. Близько 50% зменшилась кількість загиблих дорожньо-транспортних пригод. Якщо протягом 2018 року було 28, то в поточному році лише, на жаль, 19, але вони є. Ну, але дещо на 50% менше, ніж у порівнянні з минулим роком. Якщо говорити про травмованих у дорожньо-транспортних пригод, їх також зменшилося близько 20%. Загальна кількість зменшилась у порівнянні з минулим роком. Майже 13 тисяч штрафів накладено на водіїв за перевищення швидкості. 683 протоколи складено за керування у нетверезому стані. 191 справу розглянули у судах. Сума стягнень склала понад 2 мільйони. А водіїв сумарно позбавили права керування практично на 200 років. Позитивним результатом зменшення кількості ДТП з потерпілими став радар «Трюкем», який патрульні області вже понад рік успішно використовують на дорогах Закарпаття. На автомобільних дорогах державного та міжнародного значення ми фіксували найбільш резонансні дорожньо-транспортні пригоди, в яких гинули або травмувалася велика кількість людей. Після того, як ми рік назад, практично в жовтні місяці минулого року, ми почали використовувати ці вимірювачі, кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася і, відповідно, зменшилася, як ми вже бачимо по цифрах, і кількість і загиблих, і травмованих. 336 осіб – штат патрульної поліції Закарпаття. З них 200 патрулюють автошляхи краю. Наразі понад 20%, приблизно 75 осіб – некомплект. За цим критерієм Закарпаття на 7-му місці в країні. Найгірша ситуація з кадрами у Чернівецькій області. Наразі триває безстроковий набір, тож охочих поповнити лави патрульних чекають із анкетами.